перше місце у своїй віковій категорії і друге серед усіх учасниць в абсолюті. Плавчиня Оксана Кошевська взяла участь у запливі Ocean Man. Кілька сотень спортсменів долали різні дистанції українським Дніпром. Тренерка з плавання, уродженка Енергодару, мешканка Харкова, а тепер наша краянка Оксана Кошевська у списку найкращих. Оксана Кошевська – професійна плавчиня. Жінка займається плаванням із дитинства. Каже, це заняття дає їй наснагу і надихає. Оксана народилася в Енергодарі, потім переїхала в Харків. Як розпочалася війна, вона знайшла тимчасовий прихисток у Коломиї. Також тут реалізовує себе як тренерка. Вона вчить плавати діток та допомагає усім, хто переходить займатися у басейн «Графіт». Попри зайнятість на роботі, Оксана Кошевська встигає брати участь у різних змаганнях і конкурсах. Зараз, каже, надважливо робити це і прославляти Україну. Ще приймаю участь в змаганнях різного тунку, і це чемпіонати України любительські або міжнародні серії запливу, які проходять по всьому світу. Цього разу все ж таки змогли зробити і провести ці змагання в Києві. Ну, це неймовірна підтримка для України. По-перше, на весь світ війна в країні озвучується, показується, щоб люди бачили, ну, допомагали. Понятно, що це буде ще як благодійний заплив, все одно донатимо, частину йде на допомогу нашим військовим. І ці змагання такі зробили, знаєте, поштовх дуже сильно для українців. Оксана розповідає про змагання Ocean Man. Це був заплив в українському Дніпрі на різні дистанції. В ньому взяли участь кілька сотень спортсменів. І наша Оксана Кошевська там була в списку найкращих. Було дуже багато людей в Києві. На 2 кілометрах запливи були на 2, 5, 10 кілометрів і плюс дитячий заплив на 500 метрів і благодійний теж на 500 метрів, там чисто благодійно. І плюс були естафетне плавання 3 по 500 метрів. Потім на 2 кілометри було 300, трохи більше 300 людей, на 5 кілометрів 200 13, якщо я не помиляюсь, і на 10 кілометрів це було 100 людей, які виявили бажання і силу проплисти цю дистанцію марафонську. Дуже багато дітей було, благодійний заплив був дуже активний. Тобто, таке, можна сказати, спортивне свято відбулося в Києві. Я там виплала серед дівчат-жінок друга в абсолюті і перша в віковій своїй категорії. Це, скажімо так, переключення, да? Наче я на роботі постійно в басейні, а це таке хобі, можна сказати. Плюс відкрита вода – це все ж таки нові кордони, які ти можеш для себе, да, побороти, да, їх розкрити себе трошки по-іншому, ну, відчуваєш, навіть тіло по-іншому пливе в відкритій воді, ніж в басейні. Басейн все ж таки це так більш закритий простір. І коли ти перепливаєш якісь річки, моря, океани, і це прям надихає тебе, ну, тобто таким чином. Надія Неплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.